хочу сказати, що 22-річний Михайло – запасний гравець команди ФК Вишково. Він в команді вже кілька років поспіль. Щоправда, почав грати у футбол ще в дитинстві. З віком любов до цього виду спорту не зникла, навпаки, зросла. Родом хлопець із сусіднього села, оскільки не уявляє свого життя без футболу, то відстань не завадила тренуватись самому. Наразі ще й тренувати дітей і різних вікових груп. Я тут починав, був хороший тренер, і так сталося, що не виключався з цієї команди, дійшов так поступово через юнацьку команду, вже попав дорослу. Коли ми грали в юнацькій команді, досить непоганий був состав, ми стали срібними призерами в тому чемпіонаті, але багато по деяким причинам хлопці повиїжджали, і зараз мусимо трошки шукати варіанти з інших команд, щоб нас трошки підсилили. Те, що команда Вишкова наразі переживає непрості часи, підтвердив її головний тренер. Передусім наголосив на нестачі футболістів та недофінансуванні. У нас трошки не вистачає своїх футболістів, так ми запросили, тут нам допомагають із Жиря, футболісти, так як у них нема команди, і з Берегова, і з Тячева один, і двоє з Ротарєва. Такі реалії, що важко. Ми їм трошки допомагаємо. Це футбольна команда утримується футбольним клубом. Це все господарство передано їм. Вони на власних хлібах, але трошки ми їм допомагаємо і дуже надіємося на допомогу народних депутатів. Зокрема, я заручився підтримкою Валерія Валерійовича Лунченка в цьому питанні. Власне, наразі місцевий стадіон має відмінне футбольне поле, на якому проходять тренування, змагання, в тому числі й першість області з футболу, відбулась вона минулими вихідними. Однак немає він трибуни для вболівальників як такої. Де-не-де бачимо лише металеві конструкції, старі лавиці, на них залишились навіть не всюди. А без вболівальників команда і футбол в цілому навряд чи розвиватимуться, переконані у цьому всі без винятку. У питанні ремонту трибун, які зараз бачите, що вони відсутні, допомагає нам місто-побратим Покш з Угорщини, в Угорщині. Минулого тижня була їхня делегація, і ми досягнули домовленості, що десь на травень місяць вони поставлять нам трибуни. За нами буде облаштування, монтаж і так далі. Надіюся, що вже в травні болівники будуть займати комфортні місця на комфортних трибунах. До мене звернувся селищний голова Ярослав Гайович Вишкова із пропозицією, що є місто-побратим Пакш, яке передає футбольні трибуни свого міста для того, щоб ми знайшли кошти для розміщення і влаштування цих футбольних трибун. Ми дали свою згоду, і найближчим часом у селищі Вишкова з'являться нові футбольні трибуни, які будуть слугувати подальшому для розвитку інфраструктури та саме футбольного життя в цьому селищі. Наш найліпший стадіон в області, два поля, навіть третє тренувальне є, у нас 80 діточок тренуються щоденно, маленькі, які подростають, зато треба держати цю команду, як казати, дорослу, щоб діточкам було куди рости і щоб вони грали у футбол. Депутати допомагають, і дуже багато допомагають самі люди, полівальники, так як фінансово, так і морально підтримують. Співпраця з Угорщиною тут давня, дружба з містом, побратимом Пакш триває вже близько 20 років. І так чимало спільних проєктів реалізовано, стільки ж на черзі, запевняє тутешня влада. Щодо футбольного майбутнього в селищі, то йому бути, кажуть тут. Адже традиції, що беруть свій початок ще з 30-х років минулого століття, до цього зобов'язують чи не кожного причетного, як до спорту, зокрема, так до Хуського краю загалом.